Я б там хотіла бути тої днини, коли Син Божий умирав, коли Він змучений, скривавлений, на спину з Христом важким людські гріхи поклав. Я б стежкою Христу під ноги впала, хоч полегшити йому, хоч крок, краплиною води живої стала. Щоб спраглому вологі дать ковток, була б я тим камінням при дорозі, що, дивлячись на бій законниці, кричало, плакало, мовчань не в змозі, серця ж людські жорстокі та пусті. Я піднялась в розпечене небо, і, мов, стривожений бідою птах. Я б закричало, о, люди! О, не треба, не смійте, люди, розпинать Христа. Я б стала тою гарячою сльозою, що на каміння гробу впала там. Я б стала тою ранньою росою, що бачила воскреслого Христа. І я хотіла радістю відчути, що злетіла до небес. І з краю в край звіщали, де ви, люди, Христос воскрес, воістину воскрес. Як ти було давно, та ще й до нині, ми згадуємо Голгофський хрест, і до Ісуса ми душею ленем, де Він вмирав, де Він воскрес. А часом ми Голгофу забуваємо, і знову лється кров свята. Ми вчинками Ісуса розпинаємо, святі лудоні пробиваємо. Не треба більше розпинати Христа, хай в кожнім серці воскреса Спаситель. Він нам любов та вічну радість дав. І все ж я хочу, люди, вас просити. Не треба більше розпинати Христа. Амінь.